Щороку напередодні Дня Незалежності України в усіх куточках держави вшановують одну з головних національних святинь – Державний прапор України. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у схожій сторі. Державного прапора – це свято усіх поколінь українців. Адже синьо-жовті кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу і з півночі до півдня України. День прапора, який ми сьогодні святкуємо, це свято напередодні Дня Незалежності. Але атрибут прапора – це атрибут кожної держави. І української держави – це наш синьо-жовтий прапор, яким ми пишаємося і яким пишаються наше підростаюче покоління. До речі, мені приємно те, що дуже багато патріотів сьогодні зібралося, багато різних, з різних сфер людей тут були. Мені приємно, що всі правоохоронні органи, перші особи були на цьому святі, на День прапора. І ми послухали гарні виступи наших молодих співаків, якими ми пишаємося, які мають дуже серйозні результати на рівні України. Тому свято, я вважаю, відбулося дуже гарно і дуже добре. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських героїв, які в боротьбі за батьківщину поклали найцінніше – своє життя. Опісля юні таланти Хуської громади порадували публіку щирими українськими піснями. Зорочко мати, Боже, мені червоний і чорний, червоний ми чорний. Коли Україна знаходиться в умовах війни, кожен на своєму фронті бореться з викликами сьогодення, але національні символи стали по-особливому цінними для кожного українця. Біля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися? Синьо-жовтий стяг сьогодні на передових рубежах захисту нашої держави. Там, де небезпечно, разом з нашими солдатами і офіцерами. Там, де зі зброєю у руках патріоти захищають батьківщину. Це не просто символ, це те, що всіх нас об'єднує і надихає.